ще достатньо символічно, що прізвище нового голови районної адміністрації Слепець, прізвище таке саме, як і у керівника Сватівського ОТГ, тож вони повинні працювати дуже добре, тому що будь-хто з них, якщо буде робити помилки, то це буде робити помилки Сліпець, а народ не буде розбиратися. Да что ты, черт побери, такое несешь?